Вічна пам'ять. Сьогодні Черкащина попрощалася з колишнім губернатором Володимиром Лук'янцем. Траурну церемонію влаштували у фоє будинку рад. Провести Володимира Лук'янця в останню путь прийшли сила селена людей. Нагадаю, його не стало цього понеділка. Доти тривала його багаторічна боротьба з тяжкою недугою. Востаннє перед широким загалом Володимир Лук'янець з'явився минулого четверга на святкуванні 60-річчя області. Разом із усіма колишніми керманичами Черкащини він вітав і приймав вітання на сцені Дружби народів. Це людина насамперед була господарником, людина слова, людина, яка любила людей, все робила для того, щоб людина в праці жила краще, і його душа була завжди Черкащина. Коли він був губернатор, не було ніяких проблем з ним зустрітися, не все він міг вирішити, але він завжди відгукувався на будь-які прохання, тому шкода, що так трапилось, світла йому пам'яті, земля пухом.